Вітаю глядачів. Файного ранку. До вашої уваги новини. 18 студентів з Маріупольського будівельного коледжу сьогодні презентуватимуть відео про Західну Україну, Україну очима дітей зі Сходу, які протягом тижня вчились знімати і монтувати. Це відбудеться о 10-й годині у технічному коледжі під час програми «Малих грантів громадської дипломатії посольства Сполучених Штатів Америки в Україні». Благодійний фонд «Частинка добра» спільно з технічним коледжем Тернопільського національного технічного університету виграли освітній проект у єдності «Майбутнє України». Студенти приїхали до Тернополя 5 червня і до цього часу вчились відеомонтажу. Сьогодні наші команди презентуватимуть 5 відеороликів, які вони знімали протягом усього тижня. Це ролики на різні теми. Вони обирали методом жеребкування ці теми. Ну, наприклад, такі як «Разом нас багато», у єдності «Майбутнє України», щоб подолати стереотипи про Західну та Східну Україну. Вони проходили навчання. Для них були як теоретичні, так і практичні курси, читали наші викладачі технічного коледжу. Окрім того, з ними працював практичний психолог, який проводив з ними тренінги на різні теми, тому що ці діти з Маріуполя, вони знаходяться десь за 10 кілометрів від зони розташування бойових дій. У єдності «Майбутнє України» – це соціальний проект, спрямований на допомогу і сприяння розвитку молоді, яка проживає на території України, де ведуться бойові дії. У Борщові розпочали вишивати сорочку для політв'язня Володимира Балуха. Дві майстрині гільдії народних умільців «Перлина» відгукнулись на лист військовополоненого кримчанина, який четвертий рік перебуває в російській колонії. Як вишивають сорочку, бачила Діана Ярошенко. Наші колеги з Латвії, Тетяна Лазда, це товариство підтримки українців у Латвії, вони переписуються з політв'язнями. І коли розказували про День всесвітньої вишиванки, дуже написав листа такого, ну, що дуже він це любить свято, і що в нього були дві вишиванки, які в нього пропали на етапі. І просто вона тоді звернулася до майстрів, в тому числі і до нас, чи ми могли би таку вишиванку вишити. Господи Ісусе Христе, Боже наш, споглянь небесних висот і благослови сорочкою цю, щоб вона була зборена сил Твоєї благодаті і благодаті допомоги. Ісусі Володимиру Балаху. Майстриня Тетяна Дяківнич вишиває верхню частину сорочки, верхні погрудки. Це буде сорочка в сучасному стилі, така осучаснена, не під старовину, хоч узор ми вибрали старовинний. От зараз я вишиваю от центр сорочки. Тут дала соловіні вічка, що один рядочок залишився мені, щоб тут розрізалося, щоб воно делікатно лежало на тілі. Майстриня Уляна Яремій почала вишивати рукав. Рукав не буде отакий вільний, а буде зібраний на манжет. І тому так буде не гарно, якщо зібрати отакий широку частину. І так ми так придумали, що ми звужимо манжет, щоб була такий самий орнамент, як на стійці біля шиї. Завідувачка методичного відділу Борщівського краєзнавчого музею Наталія Николин каже, відшиватимуть візерунки з музейної сорочки 1930-х років. Сорочка, яку ми беремо за зразок, це сорочка активіста, патріота, борщів'янина. Народився він, правда, в селі Сапогів, але проживав тут і в 20-30-х роках був надзвичайно активною молодою людиною. Степан Фещук. За словами майстрині Тетяни Дяківнич, сорочку Володимиру Балаху вишують до 26 червня. Діана Ярошенко, Юрій Багрій. Новини. Абітурієнти, які з поважних причин не склали ЗНО-2019, візьмуть участь у додатковій сесії, яка стартує через 5 днів після основної, розповів відповідальний за організацію ЗНО на Тернопільщині Юрій Шейнюк. Цього року додаткова сесія ЗНО-2019 триватиме з 26 червня до 11 липня.
Додаткова сесія зовнішнього незалежного оцінювання – це досить хороша можливість дати шанс тим, хто з поважних причин не зміг взяти участь в основній сесії. Додаткова сесія відбуватиметься у визначені дні, у визначений час. І місце проведення додаткової сесії – це місто Івано-Франківськ для тих, хто підпорядкований власне регіональному центру. Щодо особливостей проведення цього тестування, то справді воно нічим не буде відрізнятися від основної сесії. Причиною для права участі в додатковій сесії ЗНО можуть бути трагічні обставини в родині, стихійне лихо, аварія. Відбуватиметься тестування додаткової сесії ЗНО за місцем розміщення Центру оцінювання якості освіти, а це Івано-Франківськ. Також в період додаткової сесії складають ЗНО особи, які відбувають покарання у відповідних установах, повідомив Юрій Шейнюк. Це всі новини випуску. Більше дивіться уже о 8-й годині.